На Закарпатті незабаром з'явиться новий приватний дитячий будинок «Затишок». Зараз приміщення очищують від сміття та старих речей. Уже зовсім скоро тут житимуть діти із гарячих точок, які втратили батьків. До реалізації проекту долучилися представники благодійного фонду «Боржавська надія». Багато дітей на території Закарпатської області, більше 900 дітей знаходиться, яких переселили там з Маріуполя, з Бучі, які втратили батьків, або переселені також ще дитячі будинки, так, які знаходились на тих територіях. Тут діти зможуть отримувати відчуття щасливої родини та проживати своє звичайне дитинство. Прийматимуть тут близько 120 дітей. Наша ініціатива була підтримана Закарпатською обласною військовою адміністрацією і гуманітарним штабом, з яким ми активно співпрацюємо з приводу діточок, які знаходяться на Закарпатті. Зараз ми плануємо в цьому комплексі здійснити ремонтні роботи, буде поставлена огорожа, буде повністю відновлені приміщення, і зовнішні, і внутрішні роботи будуть проведені, буде здійснено опалення, буде відеонагляд, буде пожежна безпека, тобто все буде по нормам, як необхідно для життєдіяльності діточок. Комплекс може прийняти до 120 дітей, яким ми готові повністю здійснити фінансове утримання і їх, і педагогів. Тут з'явиться спальний комплекс, медичний блок, блок для персоналу, адмінкорпус та спортивний майданчик. Буде здійснений індивідуальний підхід до кожної дитини, буде проведена реабілітація, соціальна адаптація в цих умовах війни, бо діточки дуже в стресовій ситуації були. Тому ми хочемо допомогти і запрошуємо вас, коли буде відкриття у нас вже нашого дитячого будинку. Зараз під час війни однодумців, які долучилися до створення затишку, знайти було легко. Адже війна об'єднала усіх і ніхто не стоїть осторонь. Зараз в умовах війни дуже багато людей, які готові допомагати, тому це було неважко. Всі готові допомагати і просяться навіть штат, який в нас вже є, сформований. Да? Люди все одно дзвонять і хочуть також прийняти допомогу. Ми можемо, там, кажуть, і безкоштовно приходити. І органи внутрішніх справ вже готові приїжджати, лекції проводити дітям. І дуже багато організацій, які готові проводити. Реалізувати проект планують вже до кінця травня.